Сьогодні я вам покажу, що треба налаштувати в налаштуваннях вашого айфону перед тим, як у вас його вкрадуть. Щоб максимально зробити так, щоб вам було простіше його знайти. Тож підпишіться на наш канал і додивіться відео до кінця, воно буде дуже-дуже корисним для власників айфонів. Якщо у вас заблокований iPhone, тобто він заблокований, наприклад, ви його десь залишили, чи зловмиснику він попав в руки, далі ми його включаємо, не вводячи код-пароль, не вводячи там, не заходячи Face ID, він не сканує нічого, ми можемо відкрити шторку і навіть не виймаючи сім-карту, нічого, просто включити режим польоту, все, він відключений від інтернету і ви знайти його навряд чи зможете. Ну, звичайно, якщо не потрібно писати, що якщо його по запчастинам розберуть, то теж не можна буде знайти, якщо ще що станеться також, я показую те, які є функції в айфоні. Ми виключаємо режим польоту для того, щоб ця шторочка не була доступною. До того, як ви вводите пароль, дивіться, вам потрібно зайти в налаштування. Далі ми шукаємо тут Touch ID, код, пароль. Після чого тут, ну або у вас якщо Face ID, то Face ID, код, пароль. В самому низу тут є вкладочка пункт управління. Ми вимикаємо, далі ми блокуємо наш iPhone, дивіться. І після цього я просто не можу відкрити шторку. І тільки після того, як я його розблокую, шторка в мене стає доступною. Якщо це у вас айфончик старенький, там до 8-го, то це єдина функція, яку можна зробити. Але якщо у вас айфончик від там X і так далі, навіть до 15-го Pro Max, то ще є одна можливість включити функцію локатор. Зараз покажу. Так, дивіться, заходимо в iCloud і тут є просто вкладка локатор. Натискаємо сюди. Тут потрібно вам обов'язково включити функцію знайти iPhone. Перша знайти в iPhone, також сеть локатора включити. І я рекомендую включити послідня геопозиція. Після того, як ваш iPhone буде шукати хтось, інший iPhone, наприклад, то він буде показувати, де він знаходиться. І остання геопозиція буде передаватися постійно. Ось це все, що вам треба знати про те, що треба зробити перед тим, як ваш iPhone вкрали. Ну, ще рекомендую, якщо ви там кудись ідете, де можете його залишити, наприклад, десь кудись в бар чи клуб, то я рекомендую обов'язково завжди включати службу геолокації. З цим можна буде набагато простіше його знайти. Можна і без них, але з ними буде простіше. Підписуйтесь на нас і оцінюйте відео.